Протягом останніх 18 місяців наша програма економічних реформ була спрямована в першу чергу на бюджетну і фінансову стабілізацію, непомірні борги, мільярдні витрати на їх обслуговування, неймовірні кошти, які потрібно витрачати на національну безпеку і оборону. Треба було знайти додатковий ресурс для підвищення заробітних плат і пенсій. Треба було фінансувати соціальну, медичну і освітню сферу. Тому наш перший пакет економічних перетворень був спрямований виключно на стабілізацію економічної ситуації. І саме це є основою нашої програми з міжнародними кредиторами. Тепер треба говорити про те, як забезпечити ріст. Ми прогнозуємо, що в 2016 році ріст української економіки складе 2%. І треба усвідомлювати, що українська економіка є дуже залежною від світової економіки. І навпаки, з 1 січня набуде чинність угода про зону вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом, що стане дуже серйозним поштовхом до того, щоб українська економіка стала конкурентною і щоб до України прийшли іноземні інвестиції. В п'ятницю. Разом з канцлером Німеччини Ангелою Меркель ми провели. Першу в історії наших двосторонніх стосунків найпотужнішу конференцію між українським і німецьким бізнесом. Німецький бізнес за останніх півтора року не тільки не пішов з України, а й, навпаки, готовий далі інвестувати в українську економіку. В відвертих розмовах вони кажуть про те, що ви багато що зробили, але треба робити ще більше і більше для того, щоб німецькі інвестиції. Прийшли в Україну, створювали нові підприємства, нові робочі місця і завозили сюди нові технології. Які ключові сфери німецьких інвестицій в українську економіку? В першу чергу це транспортна інфраструктура. І тут німці є професіонали. Саме для цього ми розпочали переговори з німецькою компанією Siemens щодо оновлення рухомого складу української залізниці і її модернізації. Друге, це аграрний сектор. Сюди нам необхідні інвестиції для того, щоб мати нову і якісну техніку. І тому ми проводимо переговори щодо розблокування фінансової допомоги для України через компанію Гермес, яка буде спрямована на видачу кредитів для українських фермерів з метою придбання німецької техніки, таких комбайнів, як Клас і Джон Дір, які виробляються на німецьких заводах. Третє це енергетика. І тут окремо я звернувся до німецьких компаній з тим, що настав час інвестувати в українську газотранспортну систему. Ми прийняли відповідний закон, і є всі можливості для того, щоб німецькі енергетичні компанії зайшли в українську енергетичну систему і спільно з нами. Оперували українською газотранспортною системою та українськими сховищами. Це буде найкращий шлях того, як не дати можливості обійти Україну і будувати різного роду газогони, які позбавляють Україну транзитного потенціалу. Це дуже сильний вид енергетичного бізнесу, і це формування спільної енергетичної політики між Україною, Німеччиною і в цілому в Європейському Союзі. Щодо проєктів по енергоефективності, Завдяки тим реформам в енергетичному секторі, які ми провели, в тому числі й дуже складним, але правильним, в утворені і в тарифу утворені на енергетичні ресурси, в системах управління енергетичних монополістів держави. Німеччина розглядає Україну як одну з ключових країн по інвестиціям в енергоефективність і енергозбереження. А це нові котли, це утеплення і це технології, які зберігають енергетичні ресурси і дають можливість менше платити по рахункам за житлово-комунальні послуги. Наша співпраця в економічній сфері з Німеччиною є вкрай важливою. Німеччина є лідером економічного розвитку Європейського Союзу. І канцлер Німеччини Ангела Меркель, попри всі проблеми, які є в Європейському Союзі та в Німеччині, в тому числі і пов'язані з кризою мігрантів. В тому числі пов'язаний зі збитками країн-членів Європейського союзу відведених санкцій проти Російської Федерації. Лідер Німеччини підтримує український народ для залучення американських інвестицій в українську економіку. Завтра до України прилітає секретар з комерції уряду Сполучених Штатів Америки, пані Пріцкер. Після нашої інвестиційної конференції, яка відбувалась в Вашингтоні, американський бізнес приїжджає до України з тим, щоб інвестувати в Україну, створювати підприємства, робочі місця і розвивати наші економіки.